Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 100 тисяч 400 осіб ліквідовано, танків 3 тисячі 3. бойових броньованих машин 5 тисяч 981 одиниця, артилерійських систем 1 тисяча 978. РСЗВ 413, засоб ППО 212, літаків 283, гелікоптерів 267. Автомобільної техніки та автоцистерн 4615, кораблів та катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1 693, крилатих ракет 653, спеціальної техніки 178 одиниць. Дані уточнюються.